Хочу сьогодні також подякувати Азербайджану. Перед зимою, як ми домовлялися з паном президентом Алієвим, є відповідна допомога нашій енергетиці. Ми розуміємо, що цієї зими складнощі можуть бути не меншими, ніж торік. Ми готуємось. І підтримка України, наших людей, нашої енергетики є критично важливою. Ми працюємо із усіма партнерами заради систем ППО для України. Стараємось фактично щотижня додавати сили нашому повітряному щиту. І чим більше захищеним буде українське небо, українські міста, села, тим більше буде можливостей у наших людей для економічної активності. Зокрема,